Всі про це думали, але ніхто досі не наважувався про це сказати. Аж тут нарешті пролунала головна заява останніх років. Мало хто звернув на неї уваги, виправляємо цю ситуацію, розповідаємо. Міністр закордонних справ Польщі озвучив попередження для всього світу і, перш за все, для Сполучених Штатів. Це попередження про те, що станеться, якщо США не допоможуть Україні перемогти Росію. А станеться просте. Неядерні держави почнуть масово перетворюватись на ядерні. Послухайте слова Сікорського. Якщо допомога не буде надана, союзники США будуть розчаровані і зрозуміють, що Вашингтон може бути не в змозі допомогти. Це матиме глибокі наслідки для всіх американських альянсів по всьому світу. Країни почнуть страхувати себе, а інші розглядатимуть можливість розробки програм ядерної зброї. Отож, прекрасно, що ця заява, в принципі, нарешті пролунала. І, до речі, прекрасно, що вона пролунала не з України, не з Києва. А взагалі тут про це потрібно говорити, бо ж все з цього і починалося. У 94-му році Сполучені Штати в компанії Росії та Великої Британії, до яких потім долучилися Франція та Китай, вмовили Україну відмовитись від ядерної зброї. Або, як це нещодавно охарактеризував тодішній президент США Білл Клінтон, змусили відмовитися. Всі вони пообіцяли, що якщо Україна відмовиться від свого ядерного потенціалу, ніхто ніколи не нападе на Україну. А якщо вже й нападуть, то всі так захищатимуть ту Україну, такі безпекові гарантії, або як мінімум безпекові запевнення дають, включно з Китаєм. Що просто гай шумітиме. Ми не дозволимо змінити світопорядок, ми будемо захищати країну, яка добровільно, або точніше під нашим шаленим тиском, відмовиться від ядерної зброї, казали вони. І тут у 2014-му, коли Росія нападає на Україну, виявляється, що слово всіх цих пацанов, воно нічого або майже нічого не варте. Росія порушує Будапештський меморандум, Британія робить те саме, США, Франція і Китай туди ж. Минає 8 років, і Росія вирішує окончательно рішити український вопрос. Всі навколо напружуються, але обіцянку на 100% виконувати ніхто не квапиться. Що таке 100% виконання Будапештського меморандуму? Це повне і термінове відновлення ядерного потенціалу України з метою захисту від агресії тут і зараз. Повернення Україні всієї ядерної зброї, від якої вона відмовилась. Це ж по-чесному. Відповідно, на 75% виконання Будапештського меморандуму – це, наприклад, щоб не повертати ядерну зброю, просто можна взяти і розбити агресора власноруч своїми неядерними озброєннями з застосуванням власних військ, бо ж всі давали запевнення. Відповідно, можемо рахувати, що виконання меморандуму на 50%, можна було б вважати, що він виконаний на 50%, якби нам негайно надали усі озброєння, усі необхідні, про які ми говоримо, але без застосування їхніх власних військ на території України або Росії. Щоб Україна могла захистити себе тут і зараз. А ми з вами бачимо зараз, вочевидь, виконання зобов'язань з боку США і Великої Британії, за всієї поваги, але відсотків, мабуть, так на 25. Франція поки відсотків на 20. Китай на скільки? На 0? Якщо вже доводити до абсурду, то Росія виконує Будапештський меморандум на мінус 100%. Я це все просто кажу, щоб ми з вами позбулися нарешті цієї ілюзії, яку нам нав'язує Захід, про те, що нам же ж так добре допомагають, нас так вже рятують, така допомога, що ми просто маємо ноги цілувати, як мінімум. Ні, дорогі друзі, ми не змогли відбити агресію одразу ані в 2014-му, ані в 2022 роках із тією допомогою, яка надавалась і продовжує надаватись. Цього замало. Тепер дуже добре, що пан Сікорський вирішив нагадати Сполученим Штатам і ко, що буде, якщо вони не виконають свої зобов'язання до кінця. Або хоча б на 50%, але до кінця. Що буде? Буде ядерна гонка.
І в кого, а в Україні, до речі, можливостей відновлювати свій ядерний потенціал, сильно більше, ніж в будь-якої іншої середньостатистичної країни на планеті Земля. І чому Сікорський говорить про це саме Сполученим Штатам? Бо саме вони в нас на планеті, судячи з усього, такі головні амбасадори ядерного роззброєння. Вони як велика і начебто цивілізована держава, у якій все є, вони всім задоволені, вони багаті, вони зацікавлені найбільше в тому, щоб цей світопорядок не змінювався. Щоб ризиків не ставало більше для них в першу чергу. Але настав час для рішучих кроків, дорогі наші американські друзі. Я, чесно, слабко собі уявляю, скільки часу потрібно конкретній тій чи іншій країні, щоб створити ядерну зброю. Я думаю, ми ще поговоримо про це в наших наступних ефірах з профільними експертами. Але вже сам ризик того, що буде відновлюватись ядерний потенціал тут, там, з'являтися ще в якійсь країні, це все те, що має змушувати Сполучені Штати дуже сильно нервувати. Нехай цей ризик відчувається в повітрі. Це додасть рішучості Сполученим Штатам. Бо вони обиратимуть тепер не між складним рішенням і простим для себе рішенням, а між складним і дуже складним. І ось складне, тобто надати Україні все і терміново гарантувати її перемогу. Це ж вигідніше, виявляється, тепер уже це вигідніше, ніж дочекатись, поки по всій планеті на кожному військовому полігоні будуть гасати ядерні фізики з кожної держави і випробовувати ядерну зброю. А потім іще погрожувати її застосувати. Тому прислухайтесь, будь ласка, Сполучені Штати, до пана Сікорського.